Негода в західних регіонах не дає про себе забути. На Закарпатті досі шукають школяра, якого знесла велика вода. Трагедія трапилася в селищі Воловець. Течія підхопила дитину на очах десятків людей. Зараз школяра шукають нижче за течією річки. Загалом на Закарпатті третю добу тривають потужні зливи. Рівень води в водоймах сягнув рекордного показника за останні два десятиліття. Хто забере, то забере повністю, а так як-то нікого не буде. Житель закарпатського села Сільце Йосип Ільчак шокований. Він поспіхом спакував документи, адже вода буквально окупувала його оселю. Щоб ярка була, а це вже сьогодні вже все таке. Якщо що, будемо тікати кудись. Знаєте, куди тікати? Кудись до родичі. Річка Боржава вийшла з берегів і затопила мало не пів села. Вода скрізь – на городах, у хлівах та хатах. А це вже траса Мокачево-Рогатин. Через перелив води рух в районі села Вільхівка закрили. У селищі Воловець велика вода збила з ніг 10-річного хлопчика і понесла за течією. На його пошуки підняли усі сили. Залучено 42 людини, зокрема від рятувальників 8 чоловік особового складу. Також допомагає місцеве населення та працівники поліції. Наразі пошуки результату не дали, але вони тривають. Основні річки Закарпаття – Ушла, Ториця та Тиса – уже пропустили паводкову хвилю. Утім, загроза подальшого підтоплення зберігається. На річці Боржава ще поки що формується максимальний її ріст, ну і буде незначне, але все ж таки підвищення рівнів. Наразі рятувальники працюють у посиленому режимі, відкачують воду та укріплюють береги. Новини «Правда тут».